17 років поспіль пасажирські перевезення у Мукачеві здійснює Асоціація перевізників міста «Автоперевізник». Люди доїжджають на роботу, додому та по інших потребах з одного кінця міста в другий. Маршрутні таксі їздять часто і систематично. Щодо умов у салонах мукачевських автобусів, то якщо рівнятися на міста-мільйонники, де в громадському транспорті є безкоштовний Wi-Fi та інші зручності, звісно, вони бажають кращого. Але в загальному містяни оцінюють роботу перевізників на задовільно. У вас як пасажирки до них немає? Нет, никакого. Я дуже задоволена, наоборот, я їх уважаю, тому що вони дуже уважають пенсіонери. З окремими водіями-хамами у пасажирів час від часу виникають конфліктні ситуації, найчастіше у пенсіонерів. Але перевізники кажуть, ніколи не залишали поза увагою звернення громадян і завжди вживали відповідні заходи щодо них. І щодо пенсіонерів, повз яких кермани чи автобусів часто проїжджають, не зупиняючись. Водіїв зі свого боку у цій ситуації можна зрозуміти, адже з початку року приватні підприємці, власники міських маршруток, займаються перевезенням 27 категорій пільговиків за власний кошт. Держава відмовилася фінансувати безкоштовний проїзд пільговиків із січня 2016-го, делегувала таке право органам місцевого самоврядування. Але мукачевським перевізникам із січня цього року ніхто нічого не компенсував. Або згода така, щоб не виплачувати просто перевізникам за рік. Хоча сума там десь мільйон, може, мало більше. Мало хто знає, що минулі роки збитки за безкоштовний проїзд пільговиків перевізникам компенсовували частково з державної субвенції, тільки 10% від необхідної суми. А за 2016-й взагалі не сплатили ні копійки. Мали би їм платити. Дійсно, нас багато пенсіонерів і сідають в автобус в день по пів автобуса. І треба, щоб їм платили компенсацію. Не платять її. Пенсії много, то, звісно, їм треба за то гроші вертати. З січня місяця нам ніхто не заплатив ні копійки. І то повинні платити, згідно законодавства, в повному обсязі, тобто по 4 гривні, якщо тут. А нам давали все время по 65 копійок, і то не хочуть платити. Міська влада каже, нема грошей, сьогодні письмово нас попередили, грошей не є і грошей не буде. Не заложено в бюджеті. Перевізники кажуть, неодноразово зверталися до міської ради з проблемою усно, писали листи, але питання так і застрягло в глухому куті. Тож вирішили влаштувати акцію протесту, щоб привернути увагу влади. Хоча, скоріш за все, і не передбачали, чим все це може обернутися. 15 грудня вони призупинили рух громадського транспорту з 10 до 16 години. Хоча варто підкреслити, що маршрутки у час пік, коли люди йдуть і повертаються з роботи, працювали у звичному режимі. Більшість людей і не знали, що автобуси їздити не будуть, проте перевізників щодо організованої акції протесту підтримували. Звичайно, що нам це дуже неудобно, але я вважаю, я їх підтримую. Я їх підтримую, тому що не можна все скидати на перевізників. Влада все ж відреагувала на акцію протесту. Проте реакція була не такою, як передбачали перевізники. Питання щодо відшкодування перевізникам за пільгові перевезення за 2016 рік активно обговорювали на сесії міської ради. Згідно чого відшкодовувати? Заборгованості на сьогоднішній день немає. Вона не є зафіксована ні актами виконаних робіт, нічим. Я, скажу вам чесно, вже 2 місяці зустрічаюся з перевізниками, голова асоціації перевізників. Ні одної конкретної пропозиції, крім аркуша, навіть не А4, і відручки, що написано, я не бачу. Згідно закону, вони зобов'язані перевозити пільгові категорії населення. Також, згідно бюджетного кодексу, а також закону про бюджет, нам ці повноваження не делеговані, а просто написано, що є можливість, що нам дали можливість фінансувати дані видатки. Але для цього потрібно приймати програму, і тільки після прийняття програми з факту можна фіксувати заборгованість актом виконаних робіт і відповідно відшкодовувати дані кошти. Згідно договорів, які вони підписали, на це начисляється штраф. Тобто за сьогоднішню акцію протесту з 10 години ранку до 4 після обіду це буде їм коштувати 36 тисяч гривень. Хотіли компенсації, натомість ще й самі мають сплатити чималий штраф за акцію протесту, точніше за недотримані умов договору. Зате в наступному році проблем із компенсацією за проїзд пільговиків не буде. Відповідну програму відшкодування мають затвердити вже наступного року. Державної субвенції на відшкодування за пільгове перевезення немає. Ви знаєте, що впродовж року депутатський корпус двічі звертався із з такою пропозицією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Відповіді, на жаль, немає. Для того, щоб ми не обмежували
право пільговиків на безкоштовний проїзд. Ми пропонуємо затвердити програму компенсації відшкодування за пільгове перевезення. Передбачаємо приблизно на ці потреби 5 мільйонів гривень. Варто додати, що відшкодовувати місту проїзд пільговикам буде само собі, адже з наступного року перевезенням пасажирів займатиметься комунальне підприємство. Цими днями на профільній депутатській комісії міської ради погоджено з подальшим затвердженням виділення 75 мільйонів гривень на закупівлю нових автобусів. Наскільки стверджує управління міського господарства, буде закуплено всього 35 автобусів. По-перше, я не впевнений, що цієї суми вистачить на ці автобуси. Таку програму нам представили дуже швидко. Навіть вона ніде не обговорювалася, знову вона з'явилася тільки на самій комісії. Депутати були поставлені перед фактом. Тож, чи повернуть перевізникам кошти за проїзд пільговиків – навряд чи. Але останнім перейматися з цього приводу не варто. На них ця ситуація ніяк не вплине. Вони і надалі будуть користуватися громадським транспортом безкоштовно.